Доброго ранку, друзі! Я Тетяна Бродська і це мій блог спеціально для ранку у великому місті. Сьогодні я покажу вам Дженніфер Лопес у ванні. Та рольові ігри Маші Єпросиніної з чоловіком. Розслабитись у ванні напередодні свята весни вирішила собі 51-річна американська акторка та співачка Дженніфер Лопес та показала прихильникам свою, ні-ні, не те, що ви подумали, а модну зачіску з пінки. Неділя для себе, час для ванни, прокоментувала свій кумедний знімок Дженніфер. Ой, і не кажіть, що ви таке ніколи не робили. Щось не стоїть. Зразкова дружина, виявляється, відома українська телеведуча Маша Єфросиніна. І робота роботою, як кажуть, а про подружній обов'язок не забуває. І показала прихильникам інстаграм, як вона розважає свого чоловіка. Так рідко бачу чоловіка останнім часом, треба таки додати у стосунки вогню. Прокоментувала Єфросиніна свій сексуальний образ горили. Ні, ну такого костюма в мене вдома точно вже немає. Ой, ну як це мило, щиро від усієї душі вирішив привітати зі святом весни в інстаграм напередодні всю прекрасну половину людства. Відомий романтик, народний артист України Олександр Пономарьов. Хочу побажати вам найкрасивішим нашим, із-за кого ми пишемо пісні, не тільки я, але й всі інші. Пишемо вірші. Побажати вам кохати і бути коханим. Ладно, можна було просто скинути гроші на карточку. 53-75-41-41-07-07-67. Не міг залишити без уваги в такий прекрасний день своїх підписниць і український юний орел. Відомий усім співаючий ректор, популярний 71-річний тіктокер Михайло Михайлович Поплавський. Та подарував їм. Та ні, не такий. І не такий, а ось який розкішний букет троянд онлайн. Усі жінки, королеви, ви заслуговуєте такий букет кожного дня, бо з вами кожний день свято. Оце я розумію, чоловік. Не було кому подарувати вам квіти і поцілувати на 8 березня? Не біда! Так в своєму тіктоці народна улюблениця, відома українська реперка Альона Альона показала, як можна поцілувати саму себе в губи. Я серйозно, друзі! Ви зможете поцілувати себе самотужки? Прокоментувала Альона. Ох ти ж йо-майо. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм і ставте лайки. Цілую, ваша Бродська.